Рік завершується. Час підбити підсумки культурного життя краю. Свої премії отримали учні художніх шкіл області, роботи яких були представлені на виставці «Буковинський розмай». Юна художниця Крістіна – одна з переможців конкурсу. Вона зобразила на своїй картині під назвою «Герої не вмирають» події на сході країни. Моя робота характеризує Західну і Східну Україну. Західна Україна – білі ромашки, тому що там немає ні крові, ні страждань, ні війни. А червоні маки характеризують війну, страждання, кров, втрати близьких людей. А робота Людмила зроблена у жанрі вітраж. Це декоративна композиція зі скла. Раніше дівчина вже брала участь у конкурсах та перемогла вперше. Це як ілюстрація до твору Шевченка «Мені 13 минав». Це саме з кусочків скла складена композиція і також деталі промальована, адже неможливо вирізати такі маленькі деталі скла. Всього у конкурсі взяли участь 482 учні. 50 з них обрали переможцями у 7 номінаціях. Номінації маємо графіка, живопис, пленерні роботи, рекламний плакат, декоративно-прикладне мистецтво, скульптуру. Також роботи в цьому році перший раз представлялися за Єдину Україну, де учні малювали такі патріотичні роботи. Також вручили премії лауреатам та дипломантам конкурсу «Нові імена». Ярослав з дитинства грає на баяні. Любов до музичного інструменту йому передали батьки. Результатами конкурсу хлопець задоволений. Дуже було гарно проведення, дуже було все тепло до нас прийняли, дуже гарно було сплановано, дуже цікава сцена, дуже хороші члени журі, дуже привітливі. Конкурс взагалі цікавий. Всім раджу на нього поїхати, подивитись, дуже багато для себе нового дізнатися. В загальному дуже багато для себе дізнався і всім бажаю також подивитись більше цього. Уже не перший рік ПАТ «Чернівці ГАЗ» займається організацією конкурсу «Нові імена». Вони запровадили стипендії для переможців, щоб підтримати молоді таланти Буковини. Насправді Буковина завжди відзначалася великою кількістю митців, художників, співаків, але в ці тяжкі часи треба, щоб хтось їх все-таки підтримав, тому що насправді це найбільш незахищена частина нашого суспільства. Усього у фінальному конкурсі, що відбувся у Києві від Чернівецької області, було 12 учасників. Юрій Гомонович, Микола Астафій, Чернівецький промінь.